Слава Ісусу Христу! Після літньої перерви в ефірі знову католицька програма «Скеля». Сьогодні пропонуємо вашій увазі. Події за вересень в житті церкви. Смерть і забобони, у що ми віримо. Астрологія. Чи може християнин читати гороскоп? Рош Хашана. Як євреї святкують Новий рік? А для початку перейдемо до огляду подій. Подателю. 10 серпня у Києві чином освячення студії розпочало мовлення інтернет-телебачення Української греко-католицької церкви «Живе тебе». Чин освячення студії завершив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. «Живе телебачення» – це перше в Україні інтернет-телебачення, яке стало реальністю. Розповів керівник департаменту інформації Української греко-католицької церкви протоієрей Ігор Яців, наголосивши, що інтернет-мовлення не є експериментальним майданчиком, з якого «Живе тебе» трансформується у традиційне телебачення, але й надалі буде інтерактивним інтернет-телебаченням. Наймасштабнішим проектом «Живе тебе» стала жива трансляція освячення Архієрейського собору Української греко-католицької церкви у Києві 18 серпня. 7 вересня відбулася урочиста процесія вулицями міста з мощами блаженного Якова Стрепи. Процесія пройшла від храму Святого Антонія до Львівської архікатедри. В ній взяли участь духовенство Львівської митрополії на чолі з архієпископом Мечиславом Мокшицьким, митрополитом Львівським, та понад 1000 вірян, втім теж вівтарна служба та хорунгви, а також молодь з усієї дієцезії. Блаженний Яків Стрепа, святий єпископ, заступник Львівської архідіецезії, був промотором релігійного життя у Львові в другій половині 14 століття. Почав будівництво катедрального собору і переніс столицю дієцезії з Галича до Львова. В народі вважається, що молитва за його заступництвом допомагає людям з болями голови. Цього року урочистість блаженного Якова була поєднана з конгрегацією духовенства архідіецезії, під час якої духовенство отримало душпастирські настанови на новий євангелізаційний рік та нові адміністраційні призначення. Після конгрегації архієпископ Мечислав Мокшицький зустрівся з молоддю архідіецезії, яка зібралася на 12-й з'їзд католицької молоді в Брюховичах. 15 вересня Вірменська катедра у Львові святкувала своє 650-ліття. Вірменська апостольська церква провела святкову літургію і освятила відреставроване розп'яття Голгофа. З цієї нагоди до Львова приїхала теж громада вірменокатоликів Польщі, проте вони відправили молебінь у латинській архікатедрі. Власне, у Львові частина Вірменської церкви вступила в унію з Римсько-католицькою церквою у 1626 році, внаслідок чого, за прикладом греко-католицької, повстала вірменно-католицька церква. На жаль, після подій Другої світової війни і комуністичної окупації зникла вірменно-католицька спільнота у Львові, а після відновлення незалежності України вірменська катедра у Львові була передана Вірменській апостольській церкві. «22 вересня напад терористів-самогубців у пакистанському місті Пашаварі коротив віку щонайменше 75 особам. Це була одна з найгірших атак на християн в історії країни. Двоє нападників висадили себе у повітря, коли віряни виходили після недільного молебеню в історичній церкві всіх святих. Родичі жертв зібралися на місці вибухів, аби протестувати проти неспроможності уряду захистити їх. Інцидент обурив багатьох пакистанців. Багато хто розчарований неспроможністю уряду відвернути насильство. Відповідальність за напад узяло на себе ісламістське угрупування Джандулла, близьке до Талібану. Згідно із ним, атака була відплатою за удари американських безпілотників на північному заході Пакистану. Понад 120 осіб зазнали поранень. Очевидці кажуть, що чули два вибухи, другий був потужнішим за перший.
Християни становлять лише близько 1.5% населення Пакистану. Демонстрації протесту відбулися у кількох пакистанських містах. У Карачі поліція застосувала сльозогінний газ і стріляла у повітря, аби розігнати маніфестантів. Папа Римський Франциск засудив напад на церкву в Пашаварі, який стався у неділю 22 вересня. За його словами, ті, хто здійснив атаку, обрали шлях ненависті та війни. Таку заяву понтифік зробив, коли завершував одноденний візит на італійський острів Сардинія. Також Франциск провів молитву і наголосив, що люди повинні працювати над розповсюдженням миру та уникати насильства. 14 вересня у Королівському замку Вавель у Кракові, Польща, митрополит Львівський архієпископ М'ячеслав Мокшицький був нагороджений нагородою «Консерватор Еклезія» імені отця прелата Януша Пасерби за особливі заслуги для збереження історичної та мистецької спадщини Львівської митрополії, а саме за реставраційні роботи над сакральними та церковними спорудами, зокрема й у Львівській архікатедрі. 5 вересня священники Бродівського протопресвітерства Жовківсько-Сокальської єпархії УГКЦ видали незвичайний лист, у якому закликають людей не використовувати пластикові квіти і вінки на похоронах. Далі я процитую. Ці пластикові вироби не мають жодної духовної чи сакральної цінності, але все більше переходять у звичку, немов виявляючи собою невід'ємний атрибут оздоби гробу на похороні чи могили на кладовищі. Проте мало хто задумувався про подальшу долю таких прикрас. Адже коли вони втрачають свій колір і форму, їх просто викидають на смітник, який здебільшого знаходиться поряд із кладовищем. На зміну старим люди приносять нові штучні квіти та вінки, а сміття зазвичай підпалюють, а в кращому випадку вивозять на сміттєзвалище. Святі отці церкви навчають, що єдиною допомогою для душі померлої людини є молитва і милостиня. Тому, йдучи на похорон, замість того, щоб купувати дорогі вінки, краще ці кошти передати родині померлого. Проте, якщо уважно придивитися до теми похорону, то пластикові квіти видаються меншим злом, якщо взяти до уваги масу забобонів та язичницьких ритуалів, які християни виконують з більшим сумлінням, ніж приписи церкви. Забобони часто з'являються у доленосних митях нашого життя. Особливо у лякаючих моментах. А що може жахати людину більше, ніж смерть? Тому багато незрозумілих, але обов'язкових ритуалів оточують похорон. Візьмемо, наприклад, популярне покривання дзеркал у домі, де є покійник. Це начебто має запобігти повернення душі небіжчика. З цієї ж причини перевертають табурети, на яких стояв гріб, або лишають сокиру на місці, де був покійник. Обов'язковим є тричі погойдати труну над порогами дому. Це відлуння древнього звичаю віддавати шану предкам, похованим під порогами. Часто люди ставляться до смерті як до вірусної хвороби, яка враз може скосити цілу родину. Тому народні увірування не дозволяють родичам нести труну або йти перед гробом покійника, бо обов'язково помреш. Доходить до того, що в хату не пускають людей, котрі йдуть з похорону, бо це буцімто може навести порчу. Також часто покійника намагаються забезпечити необхідними речами, кладучи їх у гріб. На поминальній трапезі обов'язково залишають їжу і горілку для померлого. Часто можна побачити гастрономічні продукти на цвинтарі, які живі приносять на гробки у поминальні дні. Священнослужителі усіх конфесій віками марно намагаються викорінити забобони, пов'язані з похороном. Часто люди самі не знають, навіщо виконують той чи інший забобон, обмежуючись відповіддю «так треба» або «так робили мої батьки». Підхід самих християн часами дивує, буцімто віра вірою, але додаткові ритуали не завадять, а то й допоможуть. Проте це є фундаментальною оманою, оскільки вірячи і виконуючи забобонні ритуали, ми тим самим визнаємо, що не віримо в Бога, який є володарем нашого життя. Не цілковито уповаємо на нього, вдаючись до додаткових оберегів, тим самим відкидаючи його опіку над нами. Смерть, як наслідок первородного гріха, є невід'ємною частиною людської долі. Проте ми часто забуваємо, що Христос після мученицької кончини зійшов у пекло і подолав пута смерті, дарувавши нам життя вічне. Тому нам треба бути вірними лише Його Слову і Церкві, настанови і ритуали якої є єдиними необхідними та життєдіяльними.
Продовжуючи тему забобонів. Сьогодні чи не у кожній газеті в кінці номера ви знайдете гороскоп. Саме цей гороскоп говорить козерогам, що у них відмінний час для мобілізації власних внутрішніх ресурсів і досягнення чітко поставленої мети. А для прикладу близнятам, розташування планет радить узятися за розв'язання нагромаджених клопотів. Деякі люди свято вірять у ці пророцтва. Деякі ставляться до них як до прогнозу погоди на тиждень, деякі просто не вірять. А чи задавалися ви питанням, хто є автором цих віщувань? Звідки взагалі взялася псевдонаука астрологія? І чи астрологія і християнство – це сумісні речі? Я, для прикладу, не задавався цими запитаннями. А відповіді на них ви почуєте в наступному сюжеті від наших колег з Івано-Франківська, студії «Апостол». Сильному впливу піддається сучасний світ з боку віри в гороскопи та правдивість астрології, яка розвинулася на території Месопотамії в 3-му тисячолітті перед Різдвом Христовим. В середньовічній Європі астрологія існувала напівлегально, попри осудження з боку церкви. Проте найбільш вражаючий удар вона отримала в Ренесансі завдяки Миколаю Копернику і його геліоцентричній теорії, яка сильно вдарила в основи астрології, збудованій на геоцентричній теорії. Попри це, астрологією займалися двоє тодішніх окультистів – Парацельс і Нострадамус. В 1782 році переломом стало відкриття планети Уран. Тоді астрологію чітко визнали неуцтвом і шарлатанством. Проте в 19 столітті і першій половині 20-го астрологія була адаптована рухом New Age і таким чином потрапила до мас. Вже у Старому Завіті Господь Бог чітко застерігає – та щоб коли зведеш очі до неба і побачивши сонце, місяць та зорі, всю оздобу небес, не скортіло тебе припасти лицем до землі перед ними і служити їм, що їх Господь Бог твій дав для всіх народів під цілим небом. Нехай же виступлять і тебе врятують ті, які розмірюють небо, які спостерігають зорі, та й ті, які кожного нового місяця віщують, що з тобою буде. Глянь, вони мов солома, вогонь спалить їх». Ісая 47:13-14. Святе Письмо багаторазово засуджує поганські науки. Воно ставить чорнокнижників на один рівень з перелюбниками і тими, що фальшиво присягають, заповідаючи їм кару з рук Божих, називає їх брехунами і неправдомовцями. Церква завжди остерігала перед астрологією як небезпечним забобоном. Астрологію осудили не тільки церковні синоди, але й доктори церкви та святі. Вже святий Августин, який перед своїм наверненням практикував астрологію, на самому собі пережив її негативні наслідки. Пізніше про це так писав. «Що такого знає ворожбит, що обіцяє тобі довге життя? Він вважає себе Богом?» Астрологію засуджували святий Василій Великий, Григорій Богослов, святий Іван Золотоустий. Тут потрібно також згадати про сучасну позицію церкви щодо астрології. В катехизмі католицької церкви читаємо: «Усі форми ворожбитства треба відкинути. Вдавання до сатани чи до демонів, викликання померлих чи інші дії, що помилково передбачають розкриття майбутнього». Цікавим є те, що сучасним астрологам важко прийняти існування ескімосів. Чому саме їх? Тому що астрологія виникла на теренах, приближених до екватора. І вона не бере під увагу територій, над якими знаки зодіаку не появляються в тих самих періодах часу. Астроном Мішель Гоквелен пише: «Астрологія народилася в географічних широтах близько екватора і не бере під увагу те, що у вищих широтах протягом кількох тижнів не видно жодної планети». Чи ж безгідно астрології норвежці, фіни, мешканці Аляски, Гренландії, північних територій Росії чи мешканці Північної Канади є позбавлені впливу планет на своє життя? Астрологи бо не в змозі вирахувати, який пункт зодіаку знаходиться над горизонтом за арктичним колом. Вифлеємська зірка привела волхвів до Ісуса Христа, щоб вони перестали поклонятися небесним світилам і шукати в них спасіння, а поклонилися єдиному Богу, що створив небо і землю. У тропарі Різдва Христового співаємо: «Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому бо ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе, схід з висоти. Господи, слава Тобі!» 4 вересня єврейський світ відзначав Рош Хашану, тобто Новий рік. Це зовсім не схоже на світське застілля з салатом олів'є, шампанським, з телевізійними шоу. Для євреїв це релігійний час. Час навернення і покаяння. Час повернення до Бога.
Які саме символи і обряди використовуються під час Рош Хашани, нам розповість раббі Сіува Файнерман. Рош Хашана – це початок року, голова року. Рош – це голова, Шана – рік. Колись євреї були так само, як всі народи світу, були землеробами. Вони були землеробами і, скажімо, це підсумок, це свято підсумку року. Ну і оскільки вже нічого не виросте, тому що зима близько, то треба посвяткувати. Роботи нема, так як у всіх народів в Україні, скажімо, святкують обжинки. Починається, скажімо, ці 10 днів з першого Тішрея, тобто дата відносно церковного календаря біжуча, тому, скажімо, не завжди 1 вересня співпадає з першим Рош Хашана. До 10-го Тішрея продовжуються так звані дні тремтіння. Чому? Тому що в Рош Хашана починається суд над людиною. Якщо в людини було більше добрих справ і менше, скажімо, злих, то людина ця пристойна, і тоді суд записує на майбутній рік, на наступний рік людину в число тих, хто буде жити в новому році. Традиція говорить, що той, хто виконав три умови, тобто не розкаявся, тобто зробив тшуву, зробив справи милосердя, І добре молився тих 10 днів, він може виправдатися перед Господом Богом. І говориться, що людина, яка була грішною і розкаялася, стоїть перед престолом Господа Бога значно вище, ніж та людина, котра була ціле життя праведною і ніколи не грішила. І 10 днів ми бажаємо один одному доброго і хорошого вироку від суду. Найголовніше, що на столі лежить не довгаста плетенка, а плетенка, яка зроблена кільцем. Кільцем вона зроблена як рік круглий. Нема на столі солі, тому що, скажімо, хліб мочають в мед. Значить, прийнято їсти яблука з медом. Ну і головне, на столі обов'язково має бути риба. Чому? Тому що основне побажання, воно взято з Тори, коли Мойсей бажав народу Ізраїлю, щоб видно, що ви були головою, а не хвостом. Підходить Йом-Кіпур. Йом-Кіпур, котрий називають судний день, але це не судний день. Кіпур – це викуплення. Тоді Господь з крісла судді пересідає в крісло адвоката, в крісло захисника. І, скажімо, позицію звинувачення займає Сатан. І Господь
Господь захищає нас, Він захищає нас, своїх дітей. І якщо сатані не вдається довести, що ця людина негідна захисту Господа, значить, що і ця людина отримує добрий запис в книзі життя, то Господь ставить печатку. І тому ми кажемо «гмарха тіма това», тобто і добрий, хорошої печатки в книзі життя. Це все на сьогодні. Дивіться нашу наступну програму 27 жовтня у цій самій порі на телеканалі ZIK. Також попередні програми ви завжди зможете переглянути в мережі інтернет. Ми ж прощаємося з вами, залишайтеся з Богом, всього найкращого, слава Ісусу Христу! It's the birthday of creation. Yeah. All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Oh.